всіх, хто дивиться Вісті ТТБ. Спочатку коротко про головні події. Микола Азаров знову прем'єр-міністр України. Ціну на блакитне паливо, ймовірно, знизять. За ці вихідні у Тернополі випала рекордна кількість опадів. Новообрані депутати Верховної Ради України готові приймати людей. Микола Азаров знову прем'єр. Напередодні депутати проголосували за його призначення на нову стару посаду. Вже в звичному прем'єрському кріслі Микола Азаров встиг посидіти знову на засіданні уряду. Цього разу він провів його швидко в скороченому режимі. Усього за годину. Детальніше у сюжеті. Новий уряд поки що без міністрів, однак вже із прем'єром. Несподіванки не сталося. Микола Азаров вдруге очолив уряд. А от з ким працюватиме у новому парламенті, прем'єр ще не знає. Це має вирішити президент. Міністерські крісла вакантні ще з 3 грудня, коли після звільнення прем'єра увесь уряд пішов у відставку. По тому екс-урядовці продовжували виконувати обов'язки. Роблять це і нині. Щоправда, частина міністрів пішла працювати у парламент. Тепер прем'єр сподівається, з Верховною Радою порозумітися буде простіше. Верховна Рада продемонструвала, що може приймати змістовні конструктивні рішення, спрямовані на забезпечення стабільності і розвитку держави. Я переконаний, відповідальність перед народом України дозволить цей компроміс закріпити і продовжити в подальшій роботі. Ми зробимо для цього все необхідне. У той же час прем'єр занепокоєний ворожим настроєм депутатів. Каже, за перші дні роботи парламенту 7-го скликання намітилась неприйнятна тенденція вирішувати питання силовими методами. Декілька разів дебати переходили у фізичне, навіть агресивне протистояння, що неприпустимо для законодавчого органу цивілізованої країни. Невже комусь може сподобатись, що в новинах всіх телеканалів світу через це Україна поставала в негарному світлі. Побачив прем'єр екстрим не лише в політиці. Каже, погода в Україні розгулялась не менш, ніж новообрані депутати. Приборкати наслідки снігової стихії прем'єр доручив МНСникам та комунальникам. Каже, метеорологи підрахували, так ще снігом Україну не засипало. Після сніжних рекордів, за словами прем'єра, слід чекати 20-градусних морозів. Готуватися до зниження температур вже зараз Азаров закликає рятувальників та лікарів. Зима тільки починається. Треба протягом тижня ще раз перевірити готовність всіх служб і систем, вітрем комплектів до наявності сезонних ліків в аптечних мережах, від справності техніки до готовності пунктів обігріву і харчування, і того, як проводиться профілактична робота з притульними, а також з людьми похилого віку. Микола Азаров закликав бути напоготові, допомагати ліквідовувати можливі надзвичайні ситуації всім міністерствам та відомствам. Щодо коштів на усунення наслідків негоди, їх, за словами прем'єра, достатньо. Лібералізація газового ринку призведе до зниження ціни на блакитне паливо. У цьому запевнив голова правління «Нафтогазу» Євген Бакулін. Він вважає, що в Україні створені всі умови для лібералізації газового ринку і зниження ціни імпортованого газу. А закон про основи функціонування ринку газу України після його прийняття було суттєво доопрацьовано. І тепер він відповідає всім вимогам ведення бізнесу на газовому ринку Європи, повідомив Євген Бакулін. Работу по реализации газового рынка мы начали 2 года назад. За это время по заданию правительства мы подготовили целый ряд изменений на законодательном уровне, провели целый ряд мероприятий по реформированию компании. Все эти мероприятия направлены на улучшение прозрачности рынка газа на Украине. Мы знаем, что на рынок газа заходил один поставщик «Газпром», и весь газ реализовал НАК «Нефтегаз Украины», и других вариантов не было, то сегодня, благодаря той работе, которая проведена, мы знаем, что уже зашел европейский трейдер, компания РВЕ, которая начала свои поставки на рынок газа Украины. Да, эти поставки пока незначительные, но самое главное, что есть уже начало. Далее мы делаем предложение и российским поставщикам газа, и европейским, для того, чтобы они включились в данную работу.
И мы считаем, что дальше у нас есть перспектива как увеличения газа от РВЕ, захода других европейских трейдеров и других российских поставщиков, те, которые смогут нам дать лучше тех предложений, которые существуют у нас на украинском рынке. І до новин краю. Готувати транспорт належним чином радять спеціалісти усім, хто збирається в дорогу. Фахівці прокоментували надзвичайну ситуацію на Тернопільщині. Детальніше у сюжеті. В області за вихідні виникла надзвичайна ситуація. Сильні заметілі, посилення вітру до 28 метрів. Заручниками негоди стали ті, хто був у дорозі. Кількість опадів двомісячної норми спричинила від 6 до 12 годин затримку транспорту. Найбільше неспокою протягом вихідних зчинилося на автошляхах, по яких туристи їхали в Карпати і звідти. Сталися великі затори в районі на дорозі Дружба Теребулянська і Бучач, село Хмілівка. Дарахів, де в снігових заметах знаходилося близько 400 автомобілів. Снігові замети на деяких ділянках дороги сягають 1,5-2 метрів. Розчистити дорогу вчасно важко через затори. Один одного хотів обігнати, робилося не тільки дві колії, робилося до трьох колій, тому що хто думав, що його джіп проїде і не бачить, що теж там вже є узбіччя дороги, заривався теж там. І відповідно було велике ускладнення щодо навіть техніки, яка розчищала, вона не могла пройти, тому що заважала іменно ці автомобільні пробки. Працівники МНС протягом двох діб допомагали доставляти в лікарню хворих. Привозили лікарів у засипані снігом села. Вчора вже такий вночі був кричащий випадок, тому що жінка телефонувала 18 кілометрів від Бучича, сільський населений пункт, що закінчились ліки, дитина хвора, задихалася, медсестра там вже в тому селі нічого не могла діяти, ніякої ради дати. Був залучений автомобіль розчисна техніка щорткова типу БАТа, це важкий на базі танка автомобіль, який зараз працює, розчищає дороги, до речі, Бучач-Тернопіль, він зараз там працює. То він вночі був задіяний туди, щоб доставити лікарів і цю дитину врятувати. Не просто довелось і електрикам. Негода знеструмила 150 населених пунктів. Нині електрики нема ще у 42 селах. Важкий доступ до трансформаторних підстанцій, до стовбів, до рубильників. І тому потрібно було ще додатково задіювати важку техніку, щоб довести навіть. Підготувати транспорт у дорогу радять працівники ДАІ. Кажуть, що до екстремальних ситуацій завжди готові лише далекобійники. Решта водіїв розгубилися. Ці люди, їхні керівники, які відправляли дані великовагові транспортні засоби в рейс, не подумали навіть про таку елементарну річ, як звичайні зимові цепи, які надіваються на колеса. І повірте, якби хоча б кожен автомобіль був обладнаний, то такої критичної ситуації у нас би не було в таких місцях, як у нас от є клевер біля Ватри, знаєте, так? Там завжди виходить невеличкий підйом, і фури, значить, ці автомобілі великовагові починають шліфувати, тому що немає відповідних цепів. Якби мали цепи, проблеми там не виникало. А психологічне навантаження довелось витримувати тим, хто працював дві доби на лініях 101. За ці два дні, якби так, хто прослухав ці всі записи, то там все було. Там були погрози, там були що не хочеш, і чуть не до адміністрації президента всі там козиряли, представлялися, а тільки надавай їм допомогу, бо більше він там вже десь там застряг в якомусь кюветі. А в той же час от таких є більше півсотні виїздів, де реально була необхідна допомога людям майже в одинаковий час. Наразі усі органи цивільного захисту та оперативний штаб працюють у цілодобовому режимі. Подібна ситуація в області була ще 10 років тому. Це 2003-2002 рік і плюс землетрус в Теребовлянському районі. Тиждень цілодобового чергування наших управлінь відбувалося. Складніша була ситуація, ніж сьогодні. Синоптики прогнозують припинення снігопадів, але температура повітря коливатиметься. Зниження температури на святкові дні, це Миколая, маємо до мінус 12-15, потім знов відлига на вихідні з перепадами снігу і знов зниження, а перед Новий рік, я не можу спрогнозувати, але попередньо десь плюсова температура на новорічні свята.
Через складні погодні умови окремі райдержадміністрації відмінили навчання у школах області. Зокрема, у Борщівському, Заліщицькому, Теребовлянському, Тернопільському районах учні не навчаються 17 і 18 грудня. У Шумському районі припинять навчання 18 і 19 грудня. У решті районів закриті лише окремі школи. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Володимир Долинний. За ці вихідні у Тернополі випала рекордна кількість опадів. Щоб забезпечити нормальну життєдіяльність міста, комунальні служби задіяли усі ресурси. Що вже зроблено і слід зробити, аби усі підприємства безперебійно працювали? Валентина Павлишин. Дороги, по яких їздить транспорт, розчищені. Маршрутки рухаються за звичним графіком. Прибирання снігу – справа кожного тернополянина. Працівники підприємств і приватні підприємці взялися за лопати, як тільки дісталися робочих місць. Хто має власну техніку, використовує її. Підприємства «Тернопількомуненерго» та «Тернопільводоканал» працюють у звичному режимі. За словами комунальників, під'їзди до Малашівського сміттєзвалища розчищені. Уся задіяна техніка працює, необхідні сили задіяні, навіть військові працюють. Практично вся військова частина. На даний час основні магістралі вичищені і, на нашу думку, процентів 80 виконано. Наступні кроки – це тротуари, наступні кроки – це заїзні кишені, де-на-де приватний сектор, хоча приватний сектор повинен сам прибирати, але ми розуміємо, що кількість снігу випала дуже багато критична, десь не можуть, ми допоможемо. Роботи з прибирання снігу у дворах міста тривають, працює техніка. Тому комунальники не радять залишати легкові машини в дворах та заїздах. У нас є перелік, скажімо, дворів, які є вузькі і де немає зеленої смуги, де неможливо скинути сніг десь в інше місце, вони зараз просто складуються в дворі. То там ми будемо просити, щоб допомогли техніку і зібрали цей сніг, тому що іншого виходу в нього немає. Комунальники допомагають розчистити сніг у дитячих садочках. Можливо, тому найзасніженішими залишаються двори обабіч вулиці Островського. Щоб розчистити територію навколо будинків, що примикають до об'їзної, потрібна допомога важкої техніки. Адже сніг намітає з полів. Кучугури обабіч доріг лежатимуть до кращих часів. Найгірше, на думку спеціалістів, минулося. Вчора був обмежений рух, закритий на дорозі Тернопіль-Кременець, Тернопіль-Ланівці, Біла Церква-Кременець зі сторони Кременця, також на Тернопіль-Підволочиськ, також був ускладнений дорожній проїзд. Ну, на даний час за ніч в нас прочистили ці дороги. Ми вантажний транспортний засіб пропускаємо той, який має цепи на колесах. Якщо немає, то ми практично обмежуємо рух і тільки коли вже є безпечний проїзд, тоді їх відпускаємо. Зараз перекритий рух від Кременецької траси до дороги Львів-Тернопіль. Неможливо проїхати на Івано-Франківськ і Броди. До кінця дня рух сподіваються відновити. Зараз найбільше навантаження припадає на вулиці 15 квітня, Будного, Миколинецьку і Об'їзно. За метеопрогнозами вже не чекають сильних опадів. Їх змінять морози. Від сьогодні у центрі Тернополя за адресою Сагайдачного, 10, діє громадська приймальня депутатів від партії «Свобода». Першими відвідувачами стали тернопільські журналісти. Минулого тижня відбулися перші пленарні засідання Верховної Ради нового скликання. Яскраво показали свою позицію представники політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», які вперше увійшли до стін парламенту цілою фракцією. Ми показали рішучість наших дій, що цього паркана не буде біля стін Верховної Ради, що вищий законодавчий орган Верховна Рада буде відкрита, буде доступна для громадськості. Якщо треба, то наша фракція, ми депутати, готові людей завести в стіни парламенту. Хай вони побачать, як там депутати працюють, і хай, може, їм підскажуть, як треба правильно працювати. Нашим переломним успіхом є перші дні роботи парламенту, що ми заставили голосувати особисто, ми вигнали тушок з парламенту, вони на нашу вимогу здали свою карточку тут та балу. Ми вимагали виключно виступати українською мовою. Продемонстрували обранці тверду позицію щодо депутатів тушок. Надалі будемо наполягати на тому, що депутати, які зраджують своїх виборців, не повинні бути в стінах сесійної зали, якщо не мають інші політичні орієнтири, вони мають складати свої мандати і на перевиборах ти від тої політичної сили, з якої вони хочуть бути у Верховній Раді. Так би було чесно і справедливо. І фактично ми вважаємо, що саме таким чином повинні змінити
статус Верховної Ради, щоб Верховна Рада набувала європейськості і тих принципів, коли народний депутат, коли обранець не зраджує своїх виборців. Говорили депутати і про свої прямі обов'язки створення законопроєктів. Їх нарахували 50 на фракцію. Запевнили, що надалі робота буде плідною. Буду лобіювати ухвалення закону про території перспективного розвитку. Тобто це є закон, який стосується власне розвитку депресивних регіонів. Цей закон передбачає зменшення власне податкового навантаження на малий середній бізнес. Це є, скажімо так, буде можливість затягнути сюди інвестора для того, щоб власне зорганізовувати дійсно неділі, організовувати нові робочі місця. Грудня працівники Державної виконавчої служби відзначають професійне свято. Це свято порівняно молоде. Його відзначають в Україні з 2009 року. Урочистості відбулися в Тернопільській обласній державній адміністрації. Як святкували цього разу, бачили наші кореспонденти. Виконання судових рішень – це важлива державна справа, яка потребує високої професійної відповідальності та моральних чеснот. Справа, яка працює на благо громадян України та стоїть на захисті їх конституційних прав. Переконаний начальник головного управління юстиції в Тернопільській області Ігор Бандура. Поділяю вашу тривогу і ваше розуміння, і вашу складність у виконанні судових рішень. Адже окрема категорія осіб, які виходять із зали судового засідання – хлопають дверима так, бо вони не задоволені тим чи іншим виконавчим судовим рішенням. А вам доводиться зустрітися з тією категорією людей і переконати в тому, що це потрібно все-таки виконати. І ви цього добиваєтесь. Бо процент виконання 57% станом на 1 грудня говорить за себе. Це не той показник, до якого ми йдемо, але у нас є ще місяць часу. І я сподіваюся, що ви своєю невтомною працею зможете добитись того результату, який перед нами стоїть і покладений головою ДВС України. Сьогодні немає такої сфери діяльності державного органу чи підприємства, які б обходилися без консультації юриста. Щодня до Державної виконавчої служби за порадою та допомогою звертаються тисячі громадян. Кожна людина, пред'являючи виконавчий документ до виконання, надіється на вас, надіється на стягнення тих коштів, які можуть стати результатом довготривалих судових процесів. І завдяки вашій праці на сьогоднішній день і бюджет отримує, можливо, не ті суми, на які ми сподівалися, але все ж ми працюємо і отримує певні суми. Це також стягнення коштів в користь фізичних осіб, це і стягнення аліментів. Ваша праця дійсно нелегка і є досить відповідальною. Це є виселення, це є вилучення майна. Це є той негатив, який ви сприймаєте на себе, пропускаєте через себе. І сьогодні за таку важку і нелегку працю я хочу вам подякувати. За вагомий внесок у зміцнення законності і правопорядку, захист прав громадян, високий професіоналізм, сумлінну працю, високу фахову майстерність та з нагоди професійного свята найбільш досвідченим і сумлінним працівникам служби представники влади області і міста вручили почесні грамоти та подарунки. У всіх районах краю та у Тернополі працівники управління МВС провели семінари-наради, на яких спільно з освітянами та місцевою владою обговорили захист прав дітей. В Україні кожен 15-й злочин скоїв неповнолітній. І хоча на Тернопілі дітей, які порушили закон, набагато менше, кожен 23-й. Але ця проблема завжди матиме особливу гостроту. Не варто доводити прописну істину. Дитина і злочин – несумісні поняття. Окрім цього, не менш важливо ще й захистити неповнолітніх від протиправних посягань дорослих, залучивши до цієї важливої справи як батьків, так і громадські організації. Саме цим була викликана потреба в організації в усіх районах та у місті Тернополі семінар-нарад, на яких освітяни разом зі співробітниками органів внутрішніх справ та представниками місцевої влади обговорили питання захисту прав дітей. Під час таких зустрічей, започатковані з ініціативи керівника обласного управління генерал-майора міліції Віктора Сака, присутні не тільки акцентували увагу на підлітковій злочинності, а й виробили практичні рекомендації. 13-ту за рахунком семінар-нараду у грудні організували у приміщенні Зборівської райдержадміністрації. Проблему підліткової злочинності та інших негативних фактів, пов'язаних із дітьми, обговорили місцеві правоохоронці разом із сільськими та селищними головами, керівниками та заступниками із виховної роботи навчальних закладів.
Голова Зборівської райдержадміністрації Феліксій Ментух, відкриваючи зібрання, наголосив на завдання, які поставив перед місцевими адміністраціями та правоохоронцями президент України на Всеукраїнській нараді з питань захисту прав дитини. Зведення нового кримінально-процесуального кодексу, ми надіємося, що на певні зручення. Чому? Запроваджено спеціалізацію слідчих і суддів для дітей. Першочерговість їх розгляду в судах. Це супровід на всіх стадіях кримінального процесу законних представників цієї дитини. Що характерне, це обмеження щодо взяття дитини під варту. У Тернопільській області майже 150 неповнолітніх цьогоріч вчинили понад 180 злочинів. 1500 дітей притягнуті до адміністративної відповідальності за розпиття та появу п'яними у громадських місцях, за хуліганство та тютюнопаління. Тривогу викликає ще одна цифра. 94 дитини потерпіли від скоєних злочинів, а над півтора десятками дітей чинили насильство у сім'ях. Ми сьогодні загострюємо нашу роботу на те, щоб кримінальна міліція у справах дітей більш працювала на профілактику. Сьогодні зріло питання реформування даного підрозділу. Ви знаєте, що розглядається концепція ювенальної юстиції, в тому числі і створення ювенальної міліції, тобто від каральної функції до відновної функції для проведення профілактики. На нараді також обговорили проблему поширення наркоманії серед неповнолітніх. Міліціонери зафіксували 20 неповнолітніх, які зберігали наркотичні речовини. Окремі дорослі доручали дітям продаж дурману серед однолітків. Не менш важлива і безпека дітей на автошляхах та дорогах. І до новин мистецьких. За високі професійні досягнення та значні результати творчої діяльності двом колективам Тернопільської обласної філармонії, ансамблю народного танцю «Нацбручанка» та ансамблю народної музики «Візерунок» надано звання академічних. Про це повідомив на прес-конференції директор філармонії Ярослав Лемішка. Ансамбль народного танцю «Нацбручанка» створений у 1961 році. Цей колектив добре відомий далеко за межами області та України. Неодноразово виступав за кордоном, отримував відзнаки на конкурсах і фестивалях. Це справжня візитка нашого краю. Ми доказуємо, що не тільки дбаємо про свій дім, аби людям було затишно, але ще і дбаємо про наш рівень мистецький. Тому я дуже дякую місцевій владі, яка погодилася при наявності коштів, бо ви знаєте, що академічний – це є можливість така від 20 до 100% надбавки до заробітної плати. Це дуже важливо, і місцева влада погодилася, що при наявності коштів обов'язково буде доплата, тому що, ви знаєте, в Україні філармонії є ображені найбільше. Театри якось ще і по закону вони мають багато там надбавок всяких. Так що я Господу дякую за таке диво, я вважаю, бо в такий нелегкий час і раптом ми отримуємо. Я хочу подякувати Міністерству культури, яке цим самим підкреслює, що високе мистецтво, на мою думку, все-таки є пріоритетом зростання нашої духовності. У серпні 1988 року талановитих випускників Рівненського інституту культури, Тернопільського музичного училища імені Соломії Крушельницької та Львівської консерваторії створили ансамбль народної музики «Візерунок». Художній керівник – заслужений артист України Мирослав Бабчук. «Візерунок» – яскравий виразник національного фольклору західного регіону України. Самобутності колективу надає використання маловідомих музичних інструментів – сопілка, дводенцівка, окорина, бугай, ліра, кобза, фрілка, най, гуцульське ребро. Мелодику пісенну палітру створює оркестрова група. У репертуарі оркестрові твори, танці, народні пісні, мелодії гуцульщини, буковини, нацбруча. Незабаром новорічно-різдвяні свята. Обласна філармонія готує святкову програму за участю академічного ансамблю народного танцю «Нацбручанка» та академічного ансамблю народної музики «Візерунок». Ми згадали наші традиції, українські традиції, як колись наші люди ходили колядувати. І тому ми попросили Шамлі Миколу Миколаївича, композитора, який пише пісні нам спеціально різдвяні. І ми робимо таке дійство, значить, господар, господиня, донечка буде, запрошують, зустрічають колядників і будуть елементи
вертепів. Так що я гадаю, що ми хочемо здивувати трошки так народ чимось новим, щоб наше, скажімо, буде нас Бурчанка брати участь і підтвердити своє це високе звання академічне. І на завершення інформація для тих, хто з нетерпінням чекає новорічних та різдвяних свят. У зв'язку з аномальними опадами хуртовиною засвідчення вогнів головної новорічної ялинки Тернополя вчора не відбулося. Тож головну новорічну ялинку міста запалять завтра, 18 грудня, о 18:30, повідомляє прес-служба Тернопільської міської ради. А на сьогодні це всі новини. Гарного настрою бажаю вам канал ТТБ і до зустрічі у наступних випусках Вістей.